Озброєні та в медичних масках у Мукачеві 9 вересня ввечері двоє невідомих увірвалися до приміщення однієї із фірм та пограбували жінку-касирку, яка за кілька хвилин до злочину прийняла кошти від торгового агента. Зловмисники викрали понад півмільйона гривень. Як стало відомо, жінка перебувала в приміщенні на час скоєння злочину одна. На місце події одразу приїхала слідчо-оперативна група. О 21-й годині вечора до поліції надійшло повідомлення про те, що двоє невідомих осіб проникли на територію товариства з обмеженої відповідальності і, погрожуючи предметом, схожим на пістолет, заволоділи коштами у сумі понад 500 тисяч гривень. Наразі слідчими Мукачівського відділу поліції вживається ряд оперативних заходів для встановлення причетних до злочину. Дана подія кваліфікована попередньо за частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України. Це розбій, спрямований на заволодіння майном у великих розмірах. Зловмисникам загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 8 до 15 років із конфіскацією майна.